Рух транспорту по вулицях Сіверянській, Ватуті, на Фабричній, Колоскових тимчасово перекриють для проведення робіт на водопроводі. Дозвіл на цей водоканал отримав на виконкомі 2 вересня. По вулиці Сіверянській проїзд буде закритий з 3 по 11 вересня, по Колоскових з 12 по 20, а по Фабричній та Ватутіна з 21 вересня по 21 жовтня. Сталеві труби на зазначених вулицях прокладалися в першій половині 50-х років минулого століття. Вже відпрацювали кілька термінів експлуатації, потребували заміни, адже призводили до постійних аварійних ситуацій. КП «Чернігівводоканал» проведе реконструкцію водопроводу, вклавши сучасні труби. Подробиці на сайті муніципалітету.